Дедалі частіше відомі виконавці приїжджають до України на зйомки своїх роликів. Так, тиждень тому американський молодий співак Олівер Трі представив епатажну відеороботу на пісню «Hard», зйомки якої відбувались у Києві. Труна з артистом, каскадерські трюки та богохульство – це далеко не все, чим може здивувати епатажний кліп артиста. Олівер навіть наважився стрибнути з багатоповерхівки та залишився без голови. Окрім цього, у ролику можна побачити справжній танк. За цей час кліп встигли переглянути понад півсотні тисяч користувачів Ютубу. Сама ж композиція увійшла до дебютного альбому поп-виконавця «Ugly is Beautiful». Додам, що режисером відеороботи виступив сам Олівер Трі та українська компанія «23-32 Films».